Я просто хочу з кимсь триматися за руки. Пробачте, тут занято? Ні. Дякую. З ким можна просто повечерять. Хто не дівак? У мене тут справи є. Хто для мене як сябер? Хто вміє веселитися? З ким можна навчитися чомусь новому? З ким можна попити кави перед працею? З ким можна поглядіти Netflix після праці? Хто зашпілить мені сукенку? Хто мене навчить? Хто мене натхняє? Хто мене може примусити? Хто дасть мені нагоду видалити? Кожне прикладання для знайомствів. Хто змусить мене усміхатися частей? 180 мінімум. Третій помір і більше.